Доброго ранку, в ефірі новини. У Кропивницькому з 10-ї години припинять водопостачання мікрорайону Новомиколаївка. Відновлять подачу води 18 травня. Про це новинам повідомила директорка місцевого водоканалу Валентина Давидчук. На час відключення водопостачання буде здійснюватися підвіз води за графіком. У зв'язку з проведенням робіт по заміні ділянки каналізаційного колектора діаметром 600 мм по вулиці Львортів в районі Арки 17 травня з 10 години ранку і до 20 години 18 травня буде відключено водопостачання багатоповерхових будинків району Новомиколаївки. Відключення буде виконано для того, щоб зменшити кількість стічних вод, які буде попадати в каналізацію. У Кропивницькому останній дзвоник пролунає для 11 класників школи Вікторії П, гімназії Тараса Шевченка та педагогічного ліцею. У інших закладах останній дзвоник відбудеться 31 травня. Про це новина повідомила начальниця міського управління освіти Лариса Костенко. Раніше провести останній дзвоник вирішили через закінчення навчання. Школи на вибір організовують свято в обласній філармонії, на Козачому острові чи на території їх шкіл. Це будуть такі, або якщо це буде урочиста лінійка, то вона буде дуже коротка. В основному це святкові заходи на території школи, це квести, це еко-квести, це розважальні заходи. Заходи освіти підтримали в такий флешмоб, щоб відмовитися від куляк, від запуску символічних таких от фонариків для того, щоб не забруднювати навколишнє середовище. День вуличної музики сьогодні втретє стартує в Кропивницькому. Про це новинам повідомив організатор заходу Дмитро Тарасчук. 20 вокалістів та колективів виступатимуть на двох локаціях до 22 години. Це всеукраїнський волонтерський проєкт, який одночасно відбувається в 50 містах України. Сьогодні тут о 15-й годині буде виступати біля 15 гуртів. Це місцеві гурти та гурти з Кіровоградської області. А також друга локація – це театральна площа біля театру імені Марка Лукича Кропивницького. Там буде виступати музичні школи міста. Резиденти Дня вуличної музики, тобто вже третій рік поспіль. Це, наприклад, це The Soundtage гурт. А також будуть приймати участь гурти, які вже вдруге, втретє. Це «Місто доріг», це зі Знаменки. День вуличної музики взагалі розрахований на всі категорії, тобто як на слухача, так і на виконавця. На виконавця він має можливість абсолютно з повним звуком, тобто повна комплект апаратури, виконати авторські пісні. Це саме важливе на сьогодні. Тому що авторські пісні, вони не є комерційними, і День вуличної музики дає можливість гуртам проявити себе. Ви дивилися ранкові новини. Наступний випуск в ефірі о 8-й годині. Бадьорого усім ранку. Вітаю вас. В ефірі Суспільного прогноз погоди на 17 травня. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. За словами синоптиків, на нас чекає мінлива хмарність без опадів. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 13 до 15 градусів, вдень від 24 до 26 градусів вище нуля. По місту температура вночі становитиме 13-14 градусів, а вдень від 25 до 26 градусів із позначкою плюс. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі. Побачимося згодом в ефірі UA Кропивницький.